«Подаруй життя». Передаукціонна виставка з такою назвою відкрилася у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Благодійний фонд сприяння дітям планує зібрати з аукціону 307 тисяч гривень на придбання шейкеру для тромбоконцентратів в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні. Онкогематологічне відділення дитячої лікарні функціонує з 1992 року. Розраховане на 35 місць. Зараз на обліку у відділенні 174 дитини. З них 21 виявлена за останні 9 місяців. Маленькі пацієнти та їх батьки, можна сказати, поселяються на лікування щонайменше на 2 місяці. Майже півтора місяця ми тут. Звісно, як живемо. Я не ожидала, что настолько врачи, медперсонал, медсестры будут переживать за моего ребенка, как будто они мои родственники. Ставлення персоналу та затишок у відділенні, звісно, не вгамують переживань за життя дитини і не збільшать прибуток родини. Адже навіть при повному забезпеченні протоколу лікування з централізованих постачань, а їх сума майже 10 мільйонів на рік, витратні матеріали при госпіталізації коштують батькам не менше 15 тисяч на місяць. Медичне обладнання у відділенні – окрема стаття витрат. Шейкер для тромбоконцентратів, який збираються придбати за кошти аукціону, не забаганка, а необхідність. У нас в Миколаєві починають проводити протоколи високодозної хіміотерапії, а без шейкера для тромбоцитів це буде трудно осуществити. Тромбоцити – найвередливіший матеріал, при переливанні якого потребується постійне коливання. Без шейкера батьки дітей коливають контейнери вручну. Це відбувається так. В дві руки кладеться якась книга великої площі і йде покачування. Хто так, хто так, кому як удобні. Руки устають. Були такі ситуації, що мама качає, заснула, тромбоцити на полу, вона проснулась і щось качає. Світлана працює у відділенні медичною сестрою з дня його заснування. І цей саморобний апарат для коливання тромбоцитів – винахід її чоловіка. Ексклюзив для всієї країни. Вона нашій роботі дуже-дуже багато знає, тому що я дуже багато розповідаю. І тому він розуміє, що значить, ну, що значить, оно надо. Плюс він знає цих дітей наших. Он неоднократно бывал у нас на работе. Станция переливания знает о нашем изобретении. Да, даже там, да. Да, они знают, потому что они иногда нам отдают. Я говорю, ну мы же знаем, у вас там есть на чем его поколыхать. Попри всі намагання держави 100% забезпечити і відділення, і його пацієнтів, процес лікування не може обійтися без немаленької частки коштів, що надходить від благодійників. У цьому році ця сума склала майже 840 тисяч гривень. На черзі аукціон, мета якого – придбати сучасний власний шейкер для відділення. Його вартість – 307 тисяч гривень. На ініціативу благодійного фонду сприяння дітям відгукнулися 42 митці. Якщо минулого року на аукціон вони віддавали роботи зі своїх майстерень, то в цьому році готувалися заздалегідь. Я це прийняв дуже близько до серця, тому що у мене була в житті така трагедія. От. І мені все це знайомо, я знаю, як це все тяжело і батькам, і діткам. 70 робіт тут. 39 авторов. Есть 4 автора у нас не с нашего региона. Это с Киева, с Измаила, с Одессы, с Луганской области. Миколаївці матимуть 10 днів, щоб ознайомитися з роботами. Аукціон відбудеться 11 листопада о 14:00 у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Оборудование уже ждет, своих детей. Марина Шкурупська, Юлія Кускова, Олександр Пан, ТНМ «Підсумки».